Слухай зараз Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києве поінтерактив зі мною. Мої вітання усім, хто разом з нами на Київ 98fm Традиційний час для того, щоб ви увімкнули не тільки Київ 98fm щоб ви перейшли на наш youtube канал Київ 98fm тому що ще буде і там вам можливість подивитися, поспілкуватися, поставити свої запитання. Я не знаю людей, які були там старші за 30-40 і далі років. і не казали, що десь в якомусь соглобі відбуваються дискомфорти. Потім ці дискомфорти ускладнюють. Ця різними моментами потім починає суглоб погано рухатися. Ну і зрештою, больовий синдром настільки сильний, що доводиться таки йти до лікаря. Сьогодні, як ви зрозуміли, у Києві інтерактів ми поговоримо про суглоби сьогодні. У мене у гостях Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар екомеду. Добрий день. Добрий вам. день кажуть, що проблеми з суглобами якось так молодшими стали. Правда? Ну так, як і багато хвороб, які раніше уражали літніх людей. Тепер вони молодшують і суглоби не виключення. Цивілізація наша розвивається, і тому всі ці фактори, що раніше впливали ну так не дуже сильно, з кожним впливають впливаються сильніше і е, викликають з'явлення ось таких хронічних розладів. І не тільки суглобів, але й системи травлення, і алергічних е, хвороб, і, і інших теж. Що ж впливає на наші суглоби? Чому вони почали раніше старіти, і чому вони раніше почали проявляти себе? А звичайно, тут хвороба цивілізації гіподінамія на першому місці. Ми мабуть. Мало ходимо? Мало рухаємось. Ходити це навантажувати тільки кілька суглобів, а різноманітні рухи, які включають все тіло, тобто ну, раніше в сільській місцевості люди масово якось працювали фізично, ну достатньо такі інтенсивно. І дрова рубали, наприклад, одночасно, і там пічку запалювали, і з колодязя воду носили. І більшість населення таким чином була задіяна в таких рухових вправах. А, і ну, але ж зараз, звичайно, коли робота дуже важка, фізична, вона зношує суглоби, і це теж погано. Але зовсім не рухатись і їздити в ліфті транспортом, і хіба що всіх навантажень це кілька хвилин. Вранці кілька хвилин ввечері пішки пройти від транспорту додому, то це і всі навантаження. Звичайно, цього мало, тому що природа наділила наш організм потребою в постійній фізичній активності. Ось, подивіться, як мавпи себе поводять наші найближчі еволюційні родичі. Вони весь час стрибають, весь час рухаються, і ось саме в таких умовах у них з суглобами і хребтом все в порядку протягом їх ну, переважної кількості життя. Що відбувається у наших суглобах, коли ми не беремо собі до уваги, що треба періодично, все ж таки або постійно робити якусь таку неглобальну активність, або дай ну, прогулятися, хоча б 10-15 хвилин ввечері. Що відбувається в суглобові, коли він не рухається так, як призначено йому рухатися? Відбувається застійні явища і за малорухливості погіршується кровообіг. А з віком фактори судинні грають більшу роль, тому що в судинах є свої вікові зміни, атеросклероз. Ну, взагалі, то якщо одним словом сказати, то е, старіння ось причина, з якою суглоби з віком починають хворіти так само, як хворіють судини, кровоносні, серце. І інші органи, вікові зміни. Ну, це звичайно занадто таке загальне поняття. Що ж, конкретно, конкретно вогнища інфекцій. Ще один дуже важливий фактор, який зумовлює прогресування запалення в суглобах. Ну, відомо, такий діагноз, як реактивний поліартрит, коли як реакція на якусь там, наприклад, застуду, хворобу виникає на кілька місяців, починають розпухати і боліти деякі суглоби, а потім ці болі і розпухання поступово зникають. Але ж вже інфекція, ну якісь якоїсь шкоди в організмі не робила. А якщо такі вогнищі, інфекція постійні? Класичний пример. Приклад тут це ревматизм. Коли хвори горло, стріптококи в мигдаликах зумовлюють запалення крупних суглобах, ну, коліна, лікті і інше, і серце страждає теж. Ось, ну, це тільки один з прикладів. І багато є таких різновидів різноманітних ось цих уражень суглобів, поліартритів, навіть коли мова йде про звичайний віковий. В остеоартроз, так званий, так то тут теж фактор інфекції не можна повністю відкидати, тому що в організмі з'являються аутоантитіла в більшій кількості. Якщо розібратися, то можна побачити, як імунна система виходить з нормального стану і безконтрольовано починає руйнувати і атакувати власні тканини, в тому числі тканини хребта і суглобів. І ось ці всі фактори разом з порушенням водно-сольового обміну, звичайно ж. Кальцифікати виникають легко в суглобах разом з малорухливістю, з проблемами кровообігу, проблемами обміну речовин, недостатності харчування. Не всі вітаміни, мікроелементи ми отримуємо з їжею, і це стосується в тому числі хондропротекторів тих будівельних таких цеглин, з яких сам хрящ будується: глюкозамін, хондроїтін. в їжі їх дуже мало в сучасній їжі, і тому все це в комплексі і зумовлює старіння суглобів. Ви сказали, що дуже різні проблеми з суглобами виникають: от, приміром, остеоартроз, ревматоїдний артрит, ревматизм. У чому між ними різниця і чи є якесь універсальне лікування для них? Різниця між звичайно різними діагнозами є. І тут якраз задача лікаря розібратися і правильно призначити лікування, тому що акцент. Треба робити при кожній з цих хвороб на щось, на чомусь своєму. Наприклад, при ревматоїдному артриті, який може уражати підлітків і молодих людей, тут мова не про зношування суглобів і не про вікові зміни, а, а про запалення. Так? Так. Це активний аутоімунний запальний процес. Це класична... То, коли організм сам себе руйнує, примушує так. хворіти, так? Ну так, так. Запалення виникає. Без інфекції, прямо там в цих суглобів чи ще десь, ось а виникає розбалансування імунної системи, аутоімунна агресія, так звана, і в цьому випадку призначається, наприклад, гормональне лікування або цитостатіки, які знижують так драматично, навіть суттєво знижують з побічними діями, звичайно ж, активність імунної системи. І фітотерапія тут, до речі, теж має призначатися правильно. Є. Такі трав'яні композиції, такі трав'яні компоненти, які зменшують саме активність аутоімунних механізмів. І ось зразу можу назвати, що всі вони зібрані, з найбільш активні з них в фітоконцентраті, що називається лізорм. Це одне з таких досягнень екомеду. Сучасна фітотерапія, багатокомпонентний засіб рослинний чисто, який може зупинити аутоімунний процес це таким чином у нас є універсальний інструмент, який на цілу групу подібних захворювань, включаючи остеохондроз хребта, ревматоїдний артрит, реактивний поліартрит і інші захворювання суглобів, буде в основі лежати цієї схеми. До речі, я нашим слухачам і нашим глядачам на ютуб-каналі Київ 98FM скажу, що будь-який з препаратів, у тому числі екомеду, фітоконцентратів, повинен призначати лікар. Так. З лікарем ви можете поспілкуватися на вулиці Хорива 4 і записатися. Туди ви навіть можете 096 695 0460. 096 695 0460 Хорива 4, екомед.com.ua – це сайт. Товариства Екомед, де ви можете знайти абсолютно всю інформацію. Якщо вам подобається спілкуватися через соціальні мережі, екомед.ua – це у Фейсбуці, екомед.ua в інстаграмі. Ви можете знайти і пам'ятайте, що самолікування може зашкодити вашому здоров'ю. Також ви можете нам на Viber писати свої запитання 098 009 98 98 Протягом нашого ефіру ми спробуємо на них усі відповісти. Вже тут посипалися запитання, пане Максима. Але я думаю, що ми відкладемо їх трішки тут. До завершення нашого okay. ефіру між тим ще одна із проблем, про яку до речі, зараз почали говорити, як про молоду хворобу, це подагра. Хоча раніше mm -hmm. йшлося про те, що подагра вона вражає тільки дуже багатих людей через те, що мовляв, вони багато солонини у тому числі їдять, тобто багато м'яса, яке тривалий час може зберігатися у підвалах. Зараз у нас таке збалансоване і різне харчування, звідки подагра. Ну, на жаль, наше харчування збалансованим не назвеш все ж таки. Те, що продається в найближчому супермаркеті, це не завжди здорова їжа. А, тобто, І... оце подагра, це нам подарунок від фастфудів? В тому, числі, в тому числі те, що раніше люди переважно їли ну, в цілому, в середньому їли м'ясо набагато менше, ніж зараз. А саме м'ясна їжа це один з факторів провокування цієї хвороби. Звичайно, все йде від генетики. Тобто генетично є така схильність до накопичення сечової кислоти, і зразу скажу, що ось ці кісточки в основі пальців на стопі це зовсім не ознака подагри, ну по меншій мірі не беззаперечна ознака. І тому, коли викривляється великий палець і починає налізати, так би мовити, на інші пальці, то це зовсім не називається словом подагра. Це деформація суглобів, підвивих. Ось подагра тут може бути ні до чого. Подагра, що це? Це накопичення в крові так. сечової кислоти. Це такий продукт обміну речовин, який має через нирки виводитись. І він разом з іншими показниками характеризує роботу нирок. І тому, до речі, щоб боротися з цією хворобою, треба не так. Лікувати самі суглоби і не так знімати там запалення, і тим більше не вживати ніяких розігріваючих місцевих мазів, наприклад, да, тому, що тут вони навіть загострення можуть давати, а виводити ось цю кислоту з організму. То до нефролога треба. Ну не те, що до нефролога можна і попростіше не завжди мова йде про ураження саме нирок. Нирки можуть бути просто функціонально слабі, ну а сечової кислоти виробляється багато, особливо коли не притримується людина дієти. А ось м'ясо молодих тварин. А також деякі рослинні продукти, більшість сортів капусти, наприклад, так. Ну є цілий списки таких продуктів, заборонених при цьому. Тобто, якщо є підозри на подагру, а проявляється ця хвороба нападами не постійними болями, а нападами, коли пекучі болі, переважно вони стоп і ніг уражають, але не обов'язково і з розпуханням, з почервонінням, і пов'язано це з неправильним харчуванням на перед тим. І потім через кілька годин такий напад поступово зникає. Ось пекучих цих болей. Ось тоді можна подумати. А раптом це подагра і здати відповідний аналіз. Коли ж суглоби болять постійно і рівномірно, то це, скоріше всього, не подагра, а просто звичайні деформації суглобів, остеоартроз. І за цих деформацій виникає. Провокуються, точніше самопідтримується процес запалення, який треба розривати вже препаратами суглобовими. Ну і можуть тут згадати про дуже відомий і ефективний засіб екомеду фітоконцентрат ревмосан, який є основою при самих різних запаленнях суглобів, і в принципі можна не розбираючись, навіть що це за форма поліартриту, ревматоїдний це артрит чи ревматизм, чи віковий. Остеоартроз, цей препарат поставити на перше місце і вживати його кілька місяців поспіль. Були дослідження в інституті Стражецька, де і при ревматоїдному артриті, і при остеоартрозі, тобто при різних запаленнях суглобів різної природи, цей засіб був ефективний в 76-80% випадків протягом вже півтора місяця вживання. Ось, ось такий абсолютно безпечний, на відміну, до речі, від нестероїдних протизапальних медичних препаратів, які теж знімають запалення, можливо, вони працюють і швидше, і сильніше, але дорогою ціною. Ось тоді як фітотерапія може бути якраз для того інструментом, щоб знизити медикаментозне навантаження на організм, тому що люди буває, роками приймають ось ті самі протизапальні пігулки, таблетки для того, щоб хоч якось рухатись протягом дня, а інакше болі просто не, не Прислів'я каже, що здоров'я треба берегти з молоду. Чи можна якось профілактувати свої майбутні проблеми із суглобами? Особливо коли є генетична? А, а, схильність, так. Ну так, так. Ну, а, найчастіше ця генетична схильність просто вилазить рано, вже в 20 з чимось років починають регулярно боліти суглоби або хребет. Ось це і означає, що людина схильна до таких хвороб. У когось буває все життя нічого не болить, хоча це і рідкість зараз. Ось то, то тоді просто з молодих років треба згадати, що приймати симптоматичні препарати, знімати, наприклад, просто болі і процес запалення зменшувати, це шлях в нікуди, це не перспективно, тому що це не лікування в ну, в повному розумінні цього слова. Саме натуральні препарати, саме фітотерапія здатна так змінити обмін речовин, що хвороба просто відступає, хвороба в цілому. При цьому симптоматична дія не так швидко розвивається, так щоб за день-два за два болі пройшли. Це звичайно, багатомісячна робота над собою разом з відповідним лікарем, який в цьому розбирається. Але саме Ранні підключення фітотерапії, зокрема, ось фітоконцентратів екомеду, ось того ж самого ревмосану або е, препарату Артросан. Ще один цікавий засіб, який можна і місцево використовувати шляхом розтирання. Е, ось то ось саме ці препарати можуть е, так перебудувати обмін речовин, і треба звичайно тут згадати і про печінку, і про нирки. Це важливі органи, які мають пряме відношення до запальних процесів і до водно-сольового обміну. Е, для суглобів, тобто і хребта, і оздоровчу схему підібрати таку, яку можна використовувати потім ну, практично майже все життя з перервами, для того, щоб не допускати розвитку суглобових хвороб. Так що звертайтеся до натуральної медицини. Це від надії було запитання. До речі, нашим слухачам скажу, що якщо ви хочете звернутися до лікаря і зрозуміти, які фітоконцентрати екомеду вам можуть допомогти з вашою конкретною індивідуальною проблемою. Хорива 4 096 695 0460, Ви можете записатися на прийом 096 695 0460. Саме за цим номером на Хорива 4 ви можете записатися на прийом. Якщо ви хочете знати більше інформації про екомед, екомед.com.ua, також екомед можна. Знайти у Фейсбуці і в інстаграмі, головне пам'ятайте, що самолікування це небезпечна штука і завжди, навіть перед прийомом фітоконцентратів, будь-чого, що ви вживаєте як препарати для лікування і підтримки свого організму, ви повинні проконсультуватися з лікарем. Тепер безпосередньо до наших запитань. Щодо запитань, mm -hmm. так ось е, кажуть, що є така тема. знаєте, на погоду кажуть, щось суглоби в мене ниють. Mm -hmm. Як можна? Собі допомогти, і як ви вважаєте, запитує Оля хворим суглобам? Чи показане безпечне фізичне навантаження? Чи тут знову ж таки все дуже індивідуально? Отже, погода і суглоби. Ну так, так дійсно, ми... реакція може бути така організма на активізацію ревматоїдних процесів. Це процеси, які нагадують ревматизм, це може ревматизмом і не називається. Ревматоїдні процеси. Ось такі болі достатньо можуть бути сильні в області. І суглобів, і навколо них зв'язки м'язи можуть боліти особливо в ногах у літніх людей. Це звичайно теж свідчить про запальний процес у сполучній тканині. Взагалі, суглоби, і зв'язки, і сухожилля, і кістки, і хрящі – це все з різновиди сполучної тканини. І та ж сама, яка середній шар шкіри складає. І ось ті зморшки на шкірі, які зовні ми бачимо у літніх людей, то це ознака вікових змін. Такі ж самі вікові зміни є і в суглобах. Нічого дивного, що там починаються запалення і руйнування. Ось. А то, звичайно ж, це і є ознака того, що це запалення треба зменшувати. Треба організм, як кажуть в натуральній медицині, очищати, тобто активізовувати органи, які виводять токсичні речовини назовні. Це печінка, переважно товстий кишечник. Звичайно, треба розібратися з нирками, чи правильно вони виконують свою функцію, чи вчасно виводять солі кальцію, які з надлишком поступають часто в наш організм разом із звичайною питною водою. Артезіанською, наприклад, вона буває дуже жорстка іноді, Ось, з великою кількістю солей. Ну і само собою обмін речовин в цілому. Тому оздоровча схема не похожа для кожної людини на іншого пацієнта. Це індивідуальний підхід. І саме цим ми користуємось, коли запрошуємо людей на консультації або телефон або вживу, щоб кожному з них створити свою ефективну оздоровчу схему. Ось ну і е, там була друга частина совно того, чи помірні фізичні навантаження так, так. при проблемах ну, тут з суглобами. Звичайно, профільний лікар вам краще розпише конкретну схему, але в першу чергу не можна при сильному запаленні суглобів навантажувати їх через біль, як кажуть. При цьому біль, до речі, може навіть і дещо і пройти, і можна почати бігати з хворими колінами. Біль відступає на деякий час, але при цьому руйнування суглобів тільки посилюється, на жаль. Тому все ж таки спокій потрібен при різкому запаленні гострому процесі. Треба зняти його. Зокрема, рослинні препарати в цьому теж можуть допомогти не тільки на одні таблетки, синтетичні треба орієнтуватися. Ось, але потім на етапі відновлення, ось тут якраз. Коли вже болі так трошки відійшли, але залишаються, і треба кілька місяців продовжувати лікування. Тут якраз натуральні препарати можуть вийти на перше місце. На перше місце, і тому я запрошую людей звертатися до нас. І звичайно, при цьому і фізичне навантаження потрошку можна підключати, але головне тут все ж таки внутрішнє е, корекція. Ось цього запального процесу. Володимир запитує нас, що чув, що сауна з пропаренням віником дуже добре діє на суглоби. Чи то правда. Ну так, переважно добре діє, але це одноразове, можна сказати, така оздоровча процедура. Це скоріше, попередження попередження вікових змін. Дійсно, сауна це варіант очистки організму. З потом із сполучної тканини, із організму виходить маса речовин шкідливих, в тому числі сольових речовин, розчинних солей. Під він взагалі то насичений різноманітними солями, і тому пити багато чистої води і пропотівати в сауні це варіант ось такої очистки, яка позитивно відбувається на суклобах. Але якщо серйозна якась проблема, то одною сауною, на жаль, не обійтися. Наталія запитує, що робити, щоб не міняти колінні суглоби, стовбурові клітини. Чи роблять такі уколи в коліна? Ну у нас не роблять. На жаль, у нас натуральна медицина, у нас фітотерапія. А коли вже мова дійшла до заміни суглоба, ну на жаль, якраз я і запрошую людей на більш ранній стадії звертатися до натуральної медицини. Там вже ну трошки пізно можна призупинити процес, можна зменшити болі. Ось але повністю вже четверту ступінь руйнування суглобів вже. Рослинними препаратами до першої назад не повернеш переважно. Тому як тільки починаються розлади, перші, регулярні болі, ось тоді задумайтеся про майбутнє, подивіться на літніх людей, які з паличками ходять, і подумайте, що вам треба не допустити такого розвитку подій у вас. І тому звертайтеся, будь ласка, до фітотерапії. Отже, Максиме, виберемо когось сьогодні, хто поставив найцікавіше запитання. Якраз прийшов той час. У нас є Надія, яка запитувала про те, як з молоду зберігати свої суглоби. Оля, яка запитувала про суглоби, які ниють на погоду. Mm -hmm. У нас є стовбурові клітини. І mm -hmm. Володимир, який запитував про Сауну. Ну, мабуть, надію в перше питання, бо дійсно воно було саме цікаве, тому що. Дійсно, треба ось саме так і підходити з позиції профілактики більше до цих проблем. Але коли вже хвороба почалася, то паралельно дві системи, можна сказати, лікування поєднувати. Медикаментозне лікування, яке має переважно симптоматичне орієнтування, ну, знімати болі це дуже важливо. Але разом з тим займатися обміном речовин, очисткою організму, підтримкою життєво важливих органів і та також зменшувати запалення в суглобах за допомогою сучасної фітотерапії. І ви можете звернутися до Науково-виробничого товариства. Екомет знаходиться на Хорива 4. Телефон 096 695 0460 096 695 0460. Якщо ви хочете почитати більше, екометком на цьому сайті є вся необхідна для вас інформація у соціальних мережах. Є у Фейсбуці, екомед в інстаграмі. Ставте свої запитання, долучайтеся до нас, не забувайте про наш вайбер. Ми тут говоримо. Про здоров'я у мене сьогодні у Києвінтерактів був Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар Екомеду. Мене звати Світлана Василенко. Почуємося, побачимося що будня. Ми в ефірі Київ 98 вісім з Києва інтерактів з 12 до 14, -ї. з 13.30 до 14. Ми паралельно з вами у відеоформаті на нашому ютуб каналі Київ 98 Вісім Не забувайте пальчики вгору, не забувайте підписуватися, і отой дзвіночок, що повідомляє вам про кожне нове наше відео. До побачення. Київ Інтерактив.